Нововведення, які зареєстрували у Верховній Раді, стосуються спрощеної процедури оформлення дітям документів для виїзду за кордон. Можливі зміни стосуються, перш за все, розлучених сімей. Раніше потрібно було обов'язково отримати дозвіл на вивіз дитини від екс-подружжя. Тепер же буде можливість оформити ці документи і без нього, за рішенням органів опіки або суду. Це дуже насправді полегшить випадок, коли батьки розлучилися назад, вони відповідно не зійдуться, і кожен раз люди, які вже є один одному чужими, змушені постійно зіштовхуватися один з одним, щоб отримати цей дозвіл. Нерідко цей дозвіл є предметом шантажу з боку одного з батьків, і тому дуже багато неприємних таких моментів зв'язано з цими дозволами на виїзд дитини за кордон. Крім того, дозвіл від другого батька, який зараз потрібно отримувати під кожну поїздку, можна буде оформити відразу на 3 роки і на необмежену кількість подорожей. І третє, якщо мова йде про виїзд дитини за кордон на лікування, для участі у міжнародних конкурсах, олімпіадах чи на змагання, пропонується оформляти дозвільні дитячі документи за прискореною процедурою. Взагалі порядок виїзду дитини за кордон, він дуже є складний і завжди стикаються з цією проблемою всі, хто виїжджають за кордон, не тато і мама, а хтось один. Зараз просто фактично відновлена справедливість плюс розширені ці норми, а саме будуть внесені зміни, якщо буде прийнятий цей законопроект, так, в Цивільний кодекс і в Сімейний кодекс України. Більшість тернополян за внесення таких змін. Кажуть, зазвичай збір документації – це клопітка і довготривала робота. Часто батьки навіть не беруться за оформлення документів і переносять поїздки дітей на невизначений термін, бо зібрати усі потрібні дозволи важко. Ще був маленький, трошки хворобливий, то ми так ще не пробували. А так, думаю, може на другий рік би щось. А що чули з документацією? Чи важко зараз збирати? Куди подавати? З чого починати? Ну, от такі маленькі важко, а такі вже в мене дочка старша, то так ніби, якщо зі школи їдуть, то вони ще не їздили, а попередні класи скоріше їздили, то ніби так, що такі діти легше, їх багато, 30 чоловік, і вони їм там роблять, що набагато проще, ніж от такі, маленькі дуже тяжко, такі. Пробували вже, возили за кордон? Ні. А чому? Це через те, що в нас важко з виїздом, чи просто не випадало можливості? Та ще маленькі були, та й все з документами. Ну. І може бути більше, може буде легше за бумаги, то все. Може вдасться вивезти. Я думаю, що потрібно таки 2 дозволи. Можливо, що в сім'ї щось, якісь проблеми. Напевно, таки 2. Дитина має 2 батьків, то, напевно, 2 мають дати згоду. Думаю, в принципі, чим полегшує, але боюсь, щоб надто легко не було, щоб якось, не знаю, не вивозили дітей, не викрадали за кордон. А ви пробували вивозити діток за кордон? Ще ні, але хочу поїхати там, поїхати, ну, якби, до моря, може Туреччина, може Єгипет. Тому буду скоро робити за кордон, наклеювати його за кордон, і так що нам ще це світить. Чи затвердять цей законопроект, наразі невідомо, але якщо його одобрять, оформити документи можна буде значно швидше і простіше, ніж зараз, резюмують експерти.